версією одного з відомих інтернет-ресурсів, Алла Гаркуша стала кращим вокалом Чернігова. Як і з ким співачка святкує свій ювілей, зараз дізнаємося. А це програма «Вечірній променад». Не перемикайте! Алла, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі наснаги, ще більших перемог у житті, та перш за все це здоров'я, та щоб твої мрії здійснювалися. Дякую за поздоровлення, дякую всім, хто сьогодні прийшов. Маю надію, що сьогодні буде у нас дуже гарне свято. Розкажи, будь ласка, хто зібрався сьогодні на твоєму святі? Сьогодні всі мої близькі та рідні, всі мої колеги, всі мої музиканти з Маяковський бенд, з Тріо Капучино. Також запізнюються мої улюблені танцюристи з міського палацу культури і взагалі балет, з ким я працюю вже дуже довгий час. Ну і, звісно, мої батьки, мої рідні, моя сестра, мій коханий чоловік, усі. Скажи, можна сказати, що сьогодні тут зібрався увесь світський помон Чернігова. Чи буде сьогодні хтось співати або танцювати? Ну, щоб сказати, що навіть там бомон, мені здається, це дуже голосно сказано, але сьогодні буде велика кількість культурних діячів. Серце співачки вже зайнято, тож дуже цікаво, як дві зірки знаходять спільну мову і заважає чи ні відомість у відносинах. Як зірки знаходять спільну мову? Які зірки? А ви? А ми? Не знаю, мені здається, це якось йде само собою. Ну, тобто ми не напрягаємося для того, щоб знаходити дуже так от якось порозуміння між один з одним, але завжди треба знаходити якийсь компроміс в будь-яких, в будь-яких ситуаціях. І це, на мою думку, є головним у відносинах. Так, просто треба розуміти, що ми займаємось в одній сфері, працюємо, і ми повинні один одного постійно підтримувати. Заважає чи ні ось ця відомість у відносинах? Ну, мені не заважає, бо, на мою думку, відомість – це коли тебе знають на весь світ. А так, все не заважає. Чи важко вам взагалі будувати відносини, при тому, що у вас гастролі і у вас гастролі? На мою думку, гастролі – це хоча і розставання, але воно таке позитивне, тому що, я вважаю, в парі повинні відпочивати один від одного партнери. Люди придумали телефони, інтернет, тому ми постійно на зв'язку. Це дуже добре, що є інтернет, не так важко. На день народження співачки зібрався весь шоу-бізнес міста Чернігова. Спробуємо дізнатися, як відомі виконавці познайомилися та що вони можуть розповісти про Аллу. Зі мною поруч зараз стоїть співак Ігор Хонін. Пам'ятаю, що вперше ми, здається, познайомилися на Чернігів The Best. Скажи, будь ласка, Ігоре, що сьогодні планується? Сьогодні вечір, такий красивий, добрий вечір. В адрес Аллочки, нашей черниговской замечательной певицы, просто хорошего человека, собрали все ее самые близкие, самые-самые друзья. Я в роли, наверное, и друга, и в роли ведущего. Аплодисменты! Как ты скажешь, повторили мужчины? Да! Повторили? Да. От зараз нічия тоді. Все, нічия, 5-5. Чи були якісь курйозні моменти, пов'язані з Аллою? Було. Я ніколи не забуду, ми поїхали з нею на X-Factor, да. І вона написала, там, виходить, був такий, вот, ну, треба було проходити кое-що, там треба було відмічати. Твоє найбільше розчарування в житті.
Вона написала, не успіла попасть на концерт Лепса. Що планується? Можливо, якісь проекти? Чи плануєш ти ще раз завітати до X-Factor'у, наприклад? Ну, X-Factor — це вже більше як для молодежі. Я просто як для мене проекти. Я завжди для мамочки пою на день рождения під під'їздом. Для мене це, мабуть, перший такий проект. Ігор, можна тебе попросити виконати для Алли пісню? Так, але буде така умова одна малесенька. Я якби її виконую для Алли і для всіх жінок, для всіх дівчат з побажанням, щоб на вашу адресу лунали найкращі слова по декілька разів на день. Така як ти, бувай раз на все життя, і то із неба. Така як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я. Дуже дякую, дуже дякую. Дякую. Я розтаяла все. Як ви познайомилися з Аллою? Нас познайомила спільна подруга, наш, так можна сказати, конкурент, Катерина з гурту Jam Bubble Band. Ви творча людина, вона творча людина. Чи важко вам було спрацюватися? Ну, ні. Одразу. З першої пісні. З першої пісні, так. Які питання, може, ще є? А яка ваша улюблена пісня у виконанні Алли? Тримай. Взагалі, у неї є своя власна пісня, вона мені дуже подобається, але вона як виконує пісню «Тримай», взагалі. Що подарували Алі на день народження? Квіти. Ну, а що можна подарувати? Тільки квіти. Що ще можна подарувати наші зірочки? Знаєте, які улюблені квіти у Алі? Я так розумію, що усі. Ділитися з нашими глядачами лайфхаком, як після гучної гулянки зранку встати і відчувати себе добре? Такий лайфхак, може, є, але, по-перше, не змішувати ніколи пиво з горілкою, ніколи такого не робити. Ну, і зранку, якщо погано, якщо так можна казати, це нелегально, я не можу такого казати. Окей, має такі в хаті розсол, зранку він, ну, допомагає трішечки і спати, і покій, тільки покій, щоб ніхто не турбував. А ось і танцювальна підтримка Алли, можна сказати, в певній мірі мої колеги, це шоу-балет, привіт! Привіт! Привіт. Скажіть, будь ласка, як ви познайомилися з Аллою вперше? Познакомились очень давно, ну, наверное, почти, ну, около 10 лет. Это все связывало нас с творчеством. Алла представила песню, и нам надо было сделать танцевальную поддержку Алле. Чьи идеи стосовно костюмов? Ідеї у нас і совмісні, як би, да, є, і є ідеї Алли, да, конкретно теж. От, і ми кажемо, наша... Алла, яка у тебе є гарна сукня? Нам потрібна для шоу якогось там гарна довга сукня. Алла починає зразу висилати нам фото. У мене є те-то. І ми потім вибираємо, дивимося, що є у нас з костюмів, так, щоб це, ну, було гарно. І таким чином у нас ідея. Алла зазвичай тільки співає чи танцює разом з вами? Ні, вона також і співає, і танцює. Ми совместно готуємо всі номера, і вона участвує в піснях, і вона танцює з нами, віддає всю свою енергію. Ми дуже раді їй за це, тому що з нею завжди по танцівку робити – це для нас дуже велика радість. Вона нас підтримує, як і ми її. Її вибір музики, її вибір пісень, костюми і рухання. Ми от совіщаємося з нею, ми становимося і думаємо, давайте зробимо щось таке оригінальне. І в результаті у нас виходить совместним мисленням, ми робимо таке щось грандіозне, намагаємося подати свою душу, як і наша любима, звісно ж, Алочка. Сьогодні ми усіх творчих гостей просимо зімпровізувати. Можете буквально декілька рухів показати на камеру зараз. А віддуваються хлопці, як завжди. Готові? Так.
Дякуємо, справжні творчі особистості, дякуємо вам. Навіть на таких світських вечірках я зустрічаю своїх колег. Переді мною зараз Дмитро, ведучий телеканалу «Новий Чернігів». Привіт. Привіт, Владилена. І співачка Анжеліка. Привіт. Дмитро, ти запізнився. Чому? Бо був прямий ефір на телеканалі «Новий Чернігів». Вечір, вечірній Чернігів, то святе. Ти вже з нами чи мотор, камера ще там на роботі? Мені здається, десь між. Бо, можливо, це буде сюрпризом для декого з телеглядачів, але ведучі після прямих ефірів відходять. Ну, десь пару годин, я думаю, Анжеліка зможе це підтвердити, що навіть вдома ми ще трошечки в самому процесі. Тому я думаю, що зараз хвилин 10-15, там вечірка. Релаксую вдома після ефірів, тому я, в принципі, уявляю, як це проходить. Але сьогодні настрій на те, щоб веселитися, заряджатися, я думаю, буде весело. Тим більше у Вали день народження, ми давно знайомі, давно товаришуємо, тож я думаю, буде класно. Коли ви на сцені, ви перш за все колеги чи суперники? Коли ми на сцені, ми, в принципі, залою, до речі, у нас є і дует навіть, тому ми з нею дуже товаришуємо. Не знаю, я власне не відчуваю такої моменту суперництва. Всі обожнюємо друг друга, всі цілуємося при зустрічах, обіймаємося, тому нема такого. А я можу додати. Вони просто впрямо про це не скажуть. Це класно, що є у Анжеліки Алла, у Алли Анжеліка. Це завжди по-доброму підстьогує не стояти на місці, працювати і працювати. А дуети у них не перевершені. Да. Скажіть, я вам як творчим особистостям чи важко знаходити спільну мову? Тому що у тебе, Діма, зйомки, у Анжеліки завжди концерти якісь, гастролі. Чи важко знаходити спільну мову у цьому питанні? Дуже легко, насправді, ми не бачимо просто одне одного. Та, коли вона на виступах, я на зйомках і навпаки. Тому взагалі ідеально. Тільки пізно ввечері вже, коли хочеться тільки лягти і помовчати. Тому все ідеально. Слава Богу, що навпаки. Ми дві творчі особистості, ми можемо одне одного розуміти в цьому плані, тому мені здається, що це класно. Ну, я знаю, що у вас теж очікується дуже гарна така подія, це весілля. Скажіть, дай Боже, да. Більш, що все буде. Більш детальніше. Більш детальніше я не забобонний, але надто сильно не хочеться говорити. Дай Боже, в цьому році, я думаю, будуть повтори, тому в 2020 році це відбудеться. Влітку. Це буде влітку. А чому саме влітку? Старими і будемо дивитися на це відео, а дай потім розуміємо. Чому це... саме влітку? Вона так вирішила, мені не принципово. Мені було. Подобається літо, я хочу влітку. Це мій, моя забаганка. Як я розумію, це такі жіночі дрібниці, коли ти розумієш, що не треба буде от цю шубку надягати, а в красивій сукні вже фотозйомка всі. До речі, Діма, прошу, Діма, да, краще влітку, да, я згоден. Так. У вас буде якийсь стиль або в якихось кольорах весілля, чи ще про це не думали? Ми зараз про це сперечаємося, ледь не б'ємося, а ближче до суті діла розберемося. Так. Це питання ще не вирішено. Ох, наскільки не вирішено. Точно ні, але ми вже є, у нас є варіанти, тому ми обдумуємо. Ну, я вам бажаю, щоб ваше весілля пройшло якнайкраще. Ми знайомі з самого дитинства, тому що ми всі разом танцювали в одному танцювальному колективі. І наша дружба саме походить от з такої творчої нотки. І до цих пір ми дружимо, зараз вже дружимо з сім'ями. Але це хрещена мама мого синочка, наприклад. Тобто це дружба, перевірена роками. Да, дружба, перевірена годами. Познайомились в 7 років в першому класі. Ми так довго, да, дружимо.
І пусть говорять, що дружби не буває, але вона буває. Коли виступали на сцені, ви перш за все як суперники чи як колеги? Ні, ну це колеги, розумієте? Коли колектив – це командна гра. І тобто ми всі прагнули бути в чомусь навіть однаковими, схожими одна на одну. Це нам допомагало. Чому в нас така міцна дружба? Тому що ми були командою завжди. І зараз цей командний дух, він просто передався на якісь інші форми так нашого життя вже, сімейного, там, суспільного і так далі. Ми були як одна команда, ми завжди друг друга підтримували і всячески старались бути як одно ціле, завжди. Думаю, ми зараз одно ціле. Да. Так і є. Ви дуже гарно знаєте Аллу, скажіть, а чи знаєте ви, зі скільки років вона почала співати? Це був наш юбілейний концерт. Ну, так. І вона перший раз вийшла з нами на сцену, як співіця. І вона сказала, я можу заспівати. Ми... І ми зробили ну, потанцовку під цю пісню. Але коли ми почули, як вона співає, ми не думали, що це настільки потужний голос, настільки вона сильно і гарно співає. Є от головна сольна партія. І чи було у вас суперництво в танцювальному колективі, хто займе ось цю головну роль? Ну, я такого суперництва не пам'ятаю, тому що в нас був керівник, і ну, вона вирішувала, кому віддати такі ролі. Але безумовно, я думаю, що кожна дівчинка, яка займається танцями, наприклад, прагне бути першою. Так? Тобто десь глибоко в душі всі ми старалися, всі ми намагалися бути першою. Але якоїсь такої злобної суперечки з цього приводу не було. Коси не висмикували. Коси не висмикували, шпильки нікуди не підкладали. Я ей желаю творческих успехов, карьерного роста, чтобы она не останавливалась на достигнутом, чтобы все ее планы, мечты, цели достигались легко. Ну, я теж їй бажаю успіху в творчості. Я вважаю, що вона дуже яскрава і дуже талановита. І тому я прямо цією душею болію за те, щоб вона досягла максимуму в співочій кар'єрі. От того визнання, про яке вона мріє, і тих перемог, я не знаю, на Євробаченні, на світовому рівні, просто світовій сцені. От я їй цього бажаю, тому що я знаю, що от саме тоді вона буде щасливою. А все інше в неї вже є. В неї є кохана людина. Людина, в неї є родина, в неї є ми, перевірені часом, роками. Ви подивіться, скільки людей сьогодні зібралися, і це всі близькі, які її люблять, добре знають. Тому я їй бажаю одного – бути щасливою, а це щастя вона зробить своїми роками сама. Я в цьому впевнена. Присоединяюсь к девочкам большого, огромного женского счастья. Ми тебе любим, Алла. Я їй бажаю ніколи нікуди не діватись, бо вона повинна бути на телеекрані, вона повинна бути десь вище, ніж є зараз, бо вона достойна цього. Я їй бажаю тільки успіху і, можу так сказати, що б вона не попросила, ми все будемо виконувати для неї. Так що отак. Алечка, ми тебе кохаємо. Я хочу, щоб всі її мрії здійснилися, тому що у неї вони дійсно прекрасні, і щоб вона реалізувала себе як музикант, як творча особистість у цьому світі і знайшла ту гармонію, до якої ми всі прагнемо. В першу чергу пожелаю Аллочке, щоб у неї все вийшло. Поїхати і виграти Євробачення, тому ось власне цього я їй бажаю. Звичайно, я підтримую цю думку, бажаю Аллі здоров'я, сил, натхнення, і якщо Євробачення, так, тоді далі вже на Гремі, Вордс і ще далі і далі. О, головне, щоб вона знайшла свого слухача. Большого здоров'я, щоб вона добивалася своїх успіхів, продвигала себе по житті і ну, пела, виступала, щоб у неї було побільше своїх хітів, щоб її люди вже узнавали на вулиці, просили всі автограф. Ми її дуже любимо, тому так держать, Алочка. Желаем Алле дальнейшего творчества, новых хитов, таких хитов, чтобы пел весь Чернигов, потому что она именно с нашего Чернигова и вся Украина.
хочется пожелать вдохновения, вдохновения на творчество, вдохновения на жизнь, творить, любить и наслаждаться просто каждым мгновением этой жизни. Ну и пускай, конечно, ее все желания сбываются. Я хочу пожелать дорогой Аллочке, чтобы она была всегда любима и любила других, и чтобы ее окружали очень хорошие люди. Мы еще раз вітаємо Аллу з днем народження. До нових зустрічей! We'll be right back.